Кожен з нас тут засуджує це жахливе плюндрування польських могил, яке відбулося у Львові і біля Львова. Так само, як ми засуджуємо жахливе плюндрування українських могил в Польщі. І перші, і другі мають бути, ті, хто плюндрував ці могили, мають бути покарані. Хочу запевнити всіх, хто нас чує, що українці до цього справді не мали жодного відношення, тому що малювати свастику на польських могилах для українців так само образливо, бо ми засудили в нашому парламенті і фашистські, і комуністичні знаки тих режимів, які знищували і український, і польський народ. Тому думаю, що кожен з нас тут зараз засуджує ці акти.